Олімпійський день об'єднав спортивну молодь Херсонщини. У Центральному парку культури та відпочинку відбувся легкоатлетичний пробіг на честь 120-річчя заснування Міжнародного олімпійського комітету. Відкривали змагання видатні спортсмени-олімпійці нашої області, а також представники влади. Почесне право пронести символічний олімпійський вогонь 100-метрівкою отримав срібний призер Олімпійських ігор з веслування на байдарках та каное в Сеулі Сергій Кірсанов. В этот момент, вы знаете, я вспоминал, прежде всего, наверное, свои Олимпийские игры. И вспомнилось мне еще сегодня одно, как я Олимпийский огонь, когда он шел на Афины, когда я был удостоен чести, несли его по городу Киеву. И вот это мне вспомнилось, это всегда, вы знаете, очень и очень приятно. То есть в душе что-то сжимается и вспоминаются именно те трудные, хочу сказать, спортом заниматься нелегко, вспоминаются трудные дни, но тем не менее они радостные и то же самое. Після урочистого відкриття змагання з легкої атлетики почали наймолодші учасники. Навіть ті, що тільки не навчились ходити, не пасли задніх. В Україні Олімпійський день бігу відзначається вже 20 років поспіль. Це свято здоров'я, радості, а в сучасних реаліях і миру, відзначають в Херсонському обласному відділенні Національного олімпійського комітету. Саме мирне – це сражение спортивне. Це пропаганда здорового образу життя і пропаганда спорту, фізкультури, заняття спортом, любим, независимо від того, олімпійський це вид спорту чи не олімпійський. Тому як зараз у нас, ви ж розумієте, така проблема, що у нас діти чомусь більше за комп'ютерами сидять, вони посещають спортивные секции. И вот мы, как представительская компания, в общем-то, способствуем и привлекаем, стараемся привлечь детей именно к занятию спорта. Легка атлетика, гімнастика, баскетбол. Кожен з учасників сьогоднішніх змагань давно обрав для себе певний вид спорту. Для молодого покоління легендарні чемпіони Олімпійських ігор були і залишаються яскравим прикладом для наслідування. Юрій Біланов, Юрій Борзовський – це олімпійські чемпіони. Я сам займаюся легкою атлетикою і хочу стати. Это реально мечта каждого спортсмена, и такие дни, я думаю, нужно делать почаще, чтобы дети смотрели на это все, радовались и после этого приходили и записывались на какие-то секции. Хочу стать сильной гимнасткой, хочу достичь больших результатов в этом спорте, занимать всякие места первые. Проведение Олимпийского дня бегу станет не только имиджевым заходом, а и подштовхне сотни юнаков и девчат до занять спортом. Переконаний міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. Я підтримую такі заходи і максимально сприяю. Я вважаю, що це повинно бути не раз на рік, а кожного дня для наших дітей. Тим більше, що така гарна погода стоїть. Тому приємно бачити таку кількість дітей, які небайдужі. Мені дуже було приємно, що вони співали гімн, ці діти, що вони тримали руку на серці і що вони прийняли участь. І я впевнений, що це майбутні олімпійці. Після забігу найактивніших учасників та найкращих спортсменів відзначили пам'ятними призами від Національного олімпійського комітету України та спонсорів спортивного свята. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».